Спасибо за аплодисменты, друзья. Это программа «Черное зеркало», и я ее ведущий Евгений Киселев. Как всегда, у нас сегодня в студии собрались политики, народные депутаты, члены основных парламентских фракций Верховной Рады, политологи, журналисты. И вместе со мной, как всегда, программу ведет мой коллега, ведущий подробности Алексей Лихман. Я хотел бы начать с того, чтобы в очередной раз напомнить. Сегодня, 8 мая, Украина впервые отмечает День памяти и примирения. Впервые вместе с остальной Европой, со странами Британского Содружества наций, с Соединенными Штатами и Канадой, Украина сегодня вспоминает погибших во Второй мировой войне в Европе. И я думаю, что сейчас было бы уместно в самом начале программы почтить память всех людей, погибших в этой войне, минутой молчания. Спасибо. Я прошу садиться. Я хотел бы добавить, что завтра, 9 мая, традиционный праздник, 9 мая, День Победы над нацизмом во Второй мировой войне. Но все-таки, если говорить о празднике сегодняшнем, точнее, о дне сегодняшнем, праздником День памяти и примирения, наверное, назвать не совсем верно. Так вот, вопрос, кого мы вспоминаем? Означает ли День памяти, если особенно учитывать европейский, мировой опыт, означает ли это, что мы чтим и память погибших во Второй мировой войне людей, которые воевали на стороне Германии и их союзников? И примирение кого с кем? Скажите, господа политики, господа политологи, господа журналисты. Іванко. Дякую, що ви сьогодні дозволяєте нам, даєте нам цю можливість говорити про День пам'яті і примирення через те, що українська історія, вона, знаєте, неоднозначна, вона не чорно-біла. І цим ми, напевно, дуже подібні на багато європейських народів, в яких так само переплилися різні історичні постаті, різні історичні досвіди. І саме про це йдеться, що сьогодні йдеться про пам'ять і примирення стосовно тих людей, які воювали з вірою, воювали за свої країни, воювали за яким здавалося там незалежність, за яким видавалося за звільнення. І мені здається, що ми сьогодні з вами найкраще знаємо, що втрата будь-якого людського життя, вона є трагічна і вона є надзвичайно вагома. І тому я думаю, що ми схиляємо свої голови, ну, насамперед, пам'ять тих людей, які захищали нашу батьківщину, яка тоді була частиною Радянського Союзу, але примиряємося з усіма тими, хто, можливо, ніс зброю з іншого боку теж. Так мені видається. Ніколай. Я, з вашого дозволу, хотів повністю погодитись зі своєю колегою. Дійсно, історія дуже складна нашої країни і досить неоднозначна. І дійсно вона кожного громадянина України, вона може бути різні погляди на цю історію. Але дійсно нас об'єднує те, що ми живемо в великій державі Україна. Якщо ми примирилися з Германією на сьогоднішній день, Німеччина – це ключовий партнер і для України, і для всього світу, то я думаю, що це день, коли ми маємо ще більше задуматися щодо примирення всередині власної країни, відношення один до одного, тому що
Дійсно, за останній час, як мені здається, ми багато в чому сплутали багато понять, тому що якщо це опонент, це не ворог. Якщо він, якщо людина, скажімо, стоїть на іншій точці зору, це не означає, що її треба знищувати. І я розумію всю складність ситуації. Я думаю, що це дуже важливий день для всієї країни, і це словосполучення, пам'ять та примирення, я думаю, що це на сьогоднішній день те, що потребує країна. Спасибо, Николай. Ви говорите, це важливий день для всієї України. А дійсно ли на сьогоднішній день цей день вже важен? Ну, тобто вся Україна дійсно отмечает, вот, не то слово, чтит память, или именно 8 мая, не 9-го. Как скоро этот день станет основным днем памяти, и как долго у нас еще останется два дня, 8 мая и 9 мая? Какой из этих дней останется через десятилетие? Что для этого нужно сделать? Я не вважаю, что эти два дни противоречат одне одному. Потому что день 9 травня, вот, когда Евген Олексійович давав вступ до програми, навіть словосполучення 9 травня не треба казати День перемоги, тому що всі знають, що таке 9 травня. Я думаю, що ця велика перемога нашого народу, вона залишиться в віках. Але дійсно війна – це велике горе, і горе з обох боків, і гинули солдати з обох боків. І ми повинні зрозуміти, що дійсно це не протирічаще друг другу свята, тобто примирення і пам'ять – це один день. І перемога власної держави, і гідність власної держави, і власного народу – це не протирічить одне одному. Позвольте, я так вважаю. Колега, мої 5 копійок вставити по вопросу там о 8 і 9 мая. Давайте будемо пам'ятати реальную историю. Вот сейчас очень модно в некоторых соседних государствах говорить о недопустимости переписывания истории. На самом деле там как раз очень активно занимаются переписыванием истории, а в действительности ведь история очень простая. В ранние часы 7 мая, если мне память не изменяет, в 2 часа 35 минут утра в городе Реймсе капитулировали представители высшего германского военного командования. Присутствовавший там советский генерал Суслопаров, которого пригласили на подписание этой церемонии, не знал, как ему быть. Он связался с Кремлем, со ставкой Верховного главнокомандования, ответа не было. В конце концов, у него ничего не оставалось делать, как взять на себя ответственность. Правда, он мудро вписал в этот акт о капитуляции право на переподписание его в случае, если руководство одной из держав-союзниц будет иметь какие-то возражения. Что и случилось. Иосиф Виссарионович Сталин был страшно недоволен тем, что подписали какой-то документ в Рейхсе, а не в Берлине, и в этом не принимало участие представительство высшего российского командования. Договорились эту информацию держать в тайне. Но, увы, информация утекла. Сначала немцы опубликовали, капитулировавшие немцы через свое радио выдавали сообщение о том, что они капитулировали, а к середине 8 мая уже вся Европа и вся Америка праздновали. В Советском Союзе была тотальная военная цензура. И ничего об этом никто не знал. И только когда Виктор Левитан ночью с 8 на 9 объявил о том, что повторно подписана капитуляция в Карлхорсте, начались торжества. Отсюда две даты. А теперь, господа политологи, после короткой справки, которую я привел, Вадим, вам слово. Ну, эта короткая справка касается хронологии календаря. Не, ну так сложилось. Да, так сложилось. Да. Но в исторической памяти, да, так, скажем, британцев, да? Главные торжества, да, главный восторг был днем 8 мая, когда королевская семья вместе с Черчиллем вышла на балкон. Да, но проблема в исторической, политической сути, сущности даты. В Советском Союзе и в России праздник становился и становится все более милитаризованным. Это праздник оружия, праздник военной победы. Это праздник уже не для людей, а для власти. Потому что сегодня на победе формируется великодержавный российский миф. Мы завтра это будем видеть на параде, да, когда пройдут новые, там, военная техника пройдет, там, какие-то новые танки и так далее. Это праздник оружия. В то время как в Европе это праздник, это не праздник, это память о жертвах.
Это уроки трагедии, потому что война – это трагедия. И если нужно праздновать День Победы, то надо праздновать День Победы над войной, а не просто День Победы одного тоталитарного режима над другим тоталитарным режимом. Вот это что надо помнить. Во-вторых, почему важен день 8 мая? Потому что мы вступили фактически в символическое пространство Европы. Понимаете, реальности нет без символических координат. Если это праздник человекоцентрический, гуманный, и это день для того, чтобы помнить о жертвах, чтобы не допустить трагедию, чтобы не допускать новой войны, отсюда примирение. Это не примирение врагов, так? А это отношение к миру, настроенность на мир. Вот это важно. Почему сегодня Германия самая пацифистская страна в Европе? И все-таки делает ставку на дипломатию, на мирное решение конфликтов, не только в Украине, но и в других конфликтах Европы, горячих точках. Потому что они вынесли эти уроки трагедии. Целая программа после Второй мировой войны демилитаризации Германии была, денацификации Германии, детотализации и так далее, как мы сейчас проходим этот момент такой. Это целая программа, она в течение десятилетий работала. Ну да, вот поэтому, между прочим, канцлер Меркель хоть и не едет на вот этот самый пресловутый парад, парад на Красной площади, но в Москву таки едет. Но дипломатия, для того, чтобы... правильно, дипломатия. Она заявила, что она должна возложить правильно венок к могиле неизвестного солдата, солдат, в уважение, да, его вклада в победу над режимом, который развязал эту войну. Еще память один о том, да, что Германия до сих пор, по ее мнению, несет моральную историческую, да, ответственность за ту и трагедию. Еще один урок евроцентризма или человекоцентризма. Войны выиграют не генералы. Войны выиграют простой солдат. Народ выиграет войны. Это тоже надо чтить солдата простого. Не на словах, а на деле. Угу. Не на парадах, а в конкретной реальной жизни. Спасибо. Я обещал, потом Андрей. Я согласен с тем, что было сказано, но добавлю вот один важный момент. Дело в том, что память 8 мая – это память не только о людях, погибших во время Второй мировой войны, не только о тех, кто воевал, о них тоже надо помнить, и надо их примирять, вот тех, кто был по разные стороны линии фронта. Но это и память об уроках войны. Уроках войны. И, может быть, именно сейчас мы осознали ценность мира, осознаем ее уже не просто абстрактно, а реально. И еще один важный момент. Вот эти два дня, все, которые... Все осознали? Думаю, что не все. Не все. Но вот сейчас, вот меня сегодня спрашивали, а что нас может примирить? Вот закончится, я надеюсь, эта война на востоке Украины. Что нас может объединить и примирить? Вот что важно, мы сейчас должны не противопоставлять эти два дня, 8 и 9 мая. Да, так сложилось исторически и даже географически. Мы и в разных временах, и в разных пространствах находимся. Я думаю, что это мудрое решение, вот два дня эти одновременно, скажем так, символически даже объединить. Это то, что нас объединяет, но объединит нас именно мир. Мир. И те, кто сейчас, может, не понимает и не признает украинские ценности. Да, и стремление к миру – это то, что объединит и тех, кто сейчас в Киеве, и тех, кто в Луганске и Донецке. Вы знаете, вот я хотел бы просто от себя еще одну реплику. Я, к сожалению, вот сейчас просто мне пришло в голову, слушая вас, у кого-то из моих друзей в Фейсбуке прочитал на странице замечательную историю о том, что вот... моя мама очень тяжело пережила свою войну. Война обернулась для нее многочисленными трагедиями. Она после войны долго не могла привыкнуть даже к тому, когда где-то рядом она слышала немецкую речь. Она напрягалась, да? А потом вот судьба сложилась таким образом, что кто-то из родных заболел. Лечиться можно было только в Германии. Пришлось переехать в Германию. Там в результате осели с мужем, сейчас уже далеко за 80, и вот этот мой знакомый звонит за какой-то нуждой родителям, а родители говорят: ты с ума сошел, ты чего звонишь? Мы тут сидим за Германию, болеем в финале чемпионата мира, они с аргентинцами играют. Вот, условно говоря... С бразильцами. Ну, это такая... Нет. Нет, еще раз. С бразильцами играли в полуфинале. Красивая история примирения. Красивая история примирения. Вот будет у нас, Андрей. Андрей Ильенко просил слово. Да, возможно, да, да, вот такая кстати, история между возможно, Россией и такая красивая история примирения когда-либо? Ну,
Теоретично так, коли Росія перестане бути імперією, коли вона перестане розглядати Україну як територію, на якій вони мають вирішувати, як тут кому жити, що ж тут кому святкувати, якою мовою говорити, яких героїв вважати героями, яких не вважати. Ну, але, знаєте, я взагалі оптиміст, але в цьому питанні я не бачу швидкого вирішення цієї проблеми, бо вся історія Росії доводить, на жаль, протилежне. А якщо ми говоримо про цей день, сьогоднішній день, то це привід задуматися не тільки про якісь такі гасла, політичні якісь мантри, повторення, а це привід задуматися, власне, чому сталася ця жахлива трагедія, яка унесла десятки мільйонів життів по всьому світу, яка унесла в Україні мільйони життів. Що спричинило до цього? І як зробити так, щоб це не повторилося? І дійсно розібратися, хто розв'язував цю війну? А розв'язували і тоталітарні режими, гітлерівський, сталінський режим, які разом домовилися про розподіл сфер впливу в Європі, які фактично разом, підписавши відповідний пакт в Москві, розпочали цю війну і вели її спочатку як союзники де-факто. І Сталін спонсорував Гітлера, давав йому все, що потрібно, політичну підтримку, сировину, все, що завгодно, допомагав йому. І, напевно, от в тому то й причина, що правильно було сказано, гітлерівський режим було знищено, в Німеччині була проведена денацифікація, Німеччина перетворилася на нормальну країну, але в Росії, а я говорю саме про те, що це російський більшовизм, російський комунізм, російський, цей режим в Україну прийшов так само війною в 18-19 році. У нас була своя Українська Народна Республіка, яка була окупована, знищена, і ми були силою приєднані до Радянського Союзу. Відповідно, Радянський Союз, його тоталітарний режим і правда про війну і про те, що робив радянський режим, сталінський режим для розв'язування цієї війни, вона не була так поширена, вона не була так вивчена, як правда про нацистський режим. І оце і є та причина, що непокаране зло, воно завжди повертається. От непокаране зло сталінізму, воно зараз повертається війною проти України. Війна проти України, вона продовжується за тою ж самою логікою, за якою Гітлер і Сталін починали Другу світову війну. Вони вважають, що є якісь землі ісконно, які вони мають контролювати. Вони вважають, що є народи, які мають право на свою державу, є народи, які не мають право на свою державу. І вони не відмовилися від імперіалістичних, шовіністичних ідей. І от парадокс полягає в тому, що Росія постійно кричить про перемогу над фашизмом, але сьогодні найбільше кричить. Але сьогодні це країна, яка в поведінці якої найбільший ризм фашизму якраз і проявляється. І тому саме в ці дні ми маємо говорити не про формалізм, не про якісь зашорені історичні штампи. А ми повинні говорити про суть і нарешті треба говорити правду. Всю правду. Правда нас звільнить, правда нас об'єднає. І нарешті останнє, що я хотів сказати. Ви знаєте, от по результатам Другої світової війни і по результатам взагалі цього кривавого 20-го століття, бо Друга світова війна – це просто кульмінація цього кривавого століття. Рейху, Третього рейху не існує, слава Богу. Совєтського Союзу не існує, слава Богу, хоча Путін намагається щось там відновлювати, але нічого йому не вдасться. А незалежна Україна є. І оце, напевно, найбільший наш здобуток, і це є найбільша наша перемога. Спасибо за аплодисменты, господа. Я сейчас, Николай, следующее слово ваше, я обещаю. Просто, как говорится, по ходу ведения собрания одно замечание. Все-таки раньше, 9 мая, в бывшем Советском Союзе не было милитаристским праздником. Военные парады на Красной площади бывали исключительно там по круглым датам. День Победы только 65-го года. Да. Только 65-го года стал государственным праздником. Доставали он был первые два года после войны, потом Сталин его отменил, опасаясь этого праздника, потому что считал, что опасался этот праздник... Опасался генералов военных. Он опасался генералов, он опасался памяти о войне как... Народа-победителя. Народа-победителя и народа, который прикоснулся вот к этой войне за свободу, да? И только в 65-м году, когда пришли только что свергнувшие Хрущева новые лидеры, им нужно было как воздух набраться где-то легитимности, и они сделали абсолютно политически точный и страшно популярный поступок. Тогда ветеранам было в среднем там 45, 50, 55 лет. Это была самая активная прослойка населения. Мне было 9 лет, но я, как сейчас помню, один из самых ярких образов там, моего детства. Как радовались родители, как радовались все их друзья, знакомые, что восстановили 9 мая как большой праздник, как выходной и так далее и тому подобное. И буквально одно предложение. Потому что в 65-м году
уже перестали верить в коммунизм как государствообразующий миф. Поэтому да. должен был быть уже новый, создан государствообразующий миф. День Победы. Тогда, вот он сейчас остается. Тогда да. это в первую очередь был да. День памяти погибших. Пока еще да, да. Тогда был День памяти погибших. С каждым годом он все милитаризировал. Мы обещали слово далее, Николаю Скорику. Николай. Я от, хотів відреагувати на репліку свого колеги. От ми сьогодні почали з того, що сьогодні день пам'яті та примирення. Я вважаю, що ключове слово в цьому словосполученні – це примирення. Якщо ми кажемо про примирення, то ми повинні розмовляти про те, що нас... А кого з ким? Тобто ми маємо знову брехати і казати совєтські пропагандистські міфи. Одну секунду. Ми повинні говорити про те, що нас дійсно об'єднує. Якщо ми будемо говорити о тому... Так, не так. Это, знаете, вот есть такая фраза, говорит, так мы слоника не продадим. Так не будет никакого, так не будет никакого примирения, потому что так мы только будем накручивать друг друга дальше. Я, допустим, одну секундочку, если мы уже говорим, для меня, вот, может быть, вы сказали там о личных вещах, наверное, может быть, там на такой программе не стоит об этом говорить, но... Мой дед, когда уходил, на фронт, они работали, 2000 человек из Одесского политеха ушло на фронт. И они договорились после победы встретиться, вот те, кто останется в живых. И осталось из 2000 человек, осталось 15. Он праздновал День Победы, и для меня это праздник. Я не считаю, что если я считаю праздником День Победы, и считаю, что это действительно, то я меньший патриот, чем мой коллега, или я... меньше думаю о своей стране. Мы пытаемся мифами, вот да, действительно, мы сегодня говорили о том, что есть определенная система координат и так далее, але в нас дуже різна країна. И якщо ми по-різному розуміємо історію, це не означає, що ми бажаємо зла власній країні. От, я хочу, щоб ми це зрозуміли і не вважали, не бачили один в одному ворогів. Опонентів так, але не ворогів. Ми просто на те, що було сказано. А от я хочу задати інше питання. Я хочу задати, а хто винен? От я оце хочу зрозуміти. Хто винен в тому, що з 2000 людей з війни оце, була ця війна і винулося лише 15? Хто винен в тому, що ця війна була? І якщо ми не скажемо правду, що в цьому винен був так само на рівних і сталінський тоталітаризм, і гітлерівський тоталітаризм, це буде означати, що далі це буде знову відбуватися. Якщо ми цю правду не будемо говорити. Одну секундочку, чому тоді ведучі світові держави, якщо так ви говорите, вони рівні, ведучі світові держави, Франція, Великобританія, Сполучені Штати Америки, були в коаліції з Совєтським Союзом проти гітлерівської Германії? Чому ми їх рівняємо? Давайте ми тоді почнемо по іншому питанню. Пакт Молотова-Рібентропа, з якого почалася... Історія не має умов. Значить, ще раз скажу. Пакт Молотова-Рібентропа був підписаний в Москві. Ми маємо ті кордони, які ми маємо зараз. Ні, брехня повна. Повна брехня. Тому що в 19-му році... Про що ви кажете? Про що ви кажете? Ви не знаєте історію абсолютно. Ви не знаєте. В 19-му році існувала незалежна українська народна республіка. Ми говоримо про 39-й рік. 39-му рік вже не було. І після цього, коли вона мала територію більше, ніж зараз територія України. Таке примирення, як ви... Дмитрий Раилов, да. Мы всегда будем спорить. Давайте по очереди, да? Если позволите, коллеги, у меня не так много памяти об этих событиях, потому что я их изучал, конечно же, в учебниках. И в моей семье так сложилось, что все, кто принимал участие в этой великой войне, на нашей стороне, все погибли. И не было дедушки, не было бабушки, которые могли рассказать об этих ужасах. Но в день примирения, действительно, здесь коллеги правда говорят, что нужно находить позиции для примирения. Что касается Великой Европы, Европа дважды, с 14-м, 18-м, с 39-го и до 45-го, рубала друг друга руками и ногами и смогли наконец-то примириться через десятилетия. Это значит, что и мы когда-то с российским народом, не знаю, как с Россией, государством и политиками, но с российским народом мы обязательно примиримся. История там... История в том, что кто виноват, кто развязал войну, виноваты ли политическое руководство Советского Союза. Знаете, для себя я сделал несколько реферных точек, когда я точно знаю, что я могу примириться. Если боец в Украине, вот, гражданин ну, Советского Союза тогда, да, не носил погоны НКВД и не носил погоны карательных отрядов нацистской Германии, этот человек участвовал в войне, которую развязали политики. И с ним можно примириться. Но если этот человек знал, что его основная функция – уничтожать за мировоззрение, за позицию, стрелять солдатам в спину из пулемета, что было у НКВД, или в печах топить
граждан, ну, тогда людей, с этим примириться невозможно. И Европа с этим не мирится. Это мой маркер, когда я точно выставляю грань. А тогда воевали, как сказал Вадим Юрьевич, что побеждал солдат. Дмитрий, Но смотрите, ведь есть еще одна, опять-таки мы говорим о том, что, наверное, там, мы сможем говорить о войне спокойно, что называется, без гнева и пристрастия, только тогда, когда мы научимся говорить о ней полную правду. Ведь одной из обстоятельств этой войны было то, что в восприятии миллионов людей, подчеркиваю, миллионов людей, эта война была продолжением гражданской войны, если говорить о Советском Союзе, да? Да. Отсюда миллионы пленных сдавали, людей, да, которые фактически добровольно сдавались в плен в первые недели и месяцы войны. Отсюда власовское движение, отсюда то объективное обстоятельство, что на стороне вермахта сражались остатки белых частей и подразделений. Под Сталинградом 300 тысяч воевало на стороне гитлеровцев, россиян, русских. Но только после Сталинграда начали сдаваться. Там были так называемые вспомогательные части. Это давайте вот в эти дебри не уходить. Можна? Да, Дмитрий, пожалуйста. Трішечки про правду. Так? Правда сьогодні така, що сьогодні у нас відбулося в парламенті урочисте засідання з нагоди 8 травня. І сьогодні вперше на 24-му році незалежності України в одному залі парламенту зібралися ветерани радянської армії, нагадаю, було понад 6 мільйонів українців, так, які воювали в лавах, і ветерани УПА. Оце є правда. Правда, що нам довелося 24 роки, маючи незалежну державу, та врешті-решт на найвищому рівні шанувати пам'ять усіх, хто боровся з тоталітарним, наголошую, режимом. Ми в цій студії кілька тижнів тому обговорювали, потрібно чи не потрібно було декомуністичні закони. Та безперечно, що потрібні були. І зійшлися на тому, що ще потрібні вони були в 91-му році. Ми сьогодні говоримо про історії. І далі, я наголошую, далі ми вчимо в різних частинах країни різні підручники з різним тлумаченням нашої історії. І це в наших силах, в тому числі парламентарів, нарешті це виправити. І правда стати наріжним каменем, от про що сьогодні багато говорили, правда про війну, правда про те, за що ми боролися. За що боролися? Не за Сталіна. На лавах радянської армії, ви знаєте, навіть до Сталіна дійшло, і коли він поміняв риторику, пам'ятаєте, да, він вже звертався, там, браття і сета, він розумів, що вже воюють за вітчизну. Так, з ворогом тоталітарним. Навіть вони вже до них дійшло, так, коли було під Москвою. Треба розуміти правильно, що всі солдати, а їхня пам'ять є найголовнішою, так, і їх, вони є найпочеснішими представниками, так, тої перемоги. Що саме всі ці люди, нам нарешті треба це все з'єднати. На жаль, я ще раз кажу, це сталося на 24-му році. На жаль, нас об'єднав зовнішній ворог, і, на жаль, цей ворог є Росія, яким пора вже прокидатися від усіх своїх тоталітарних речей. Не питання в символах на сьогоднішній день стоїть, питання в тому, яке в нас є ставлення до цього, і щоб цього не допустити. І коли зараз 70 років, а нас повторюється, а все, що зараз відбувається, анексія Криму, те, що відбувається на Сході, це все калька і повторення того, що відбувалося в Європі 38-й, 39-й, і чим це обернулося далі. Дмитрий, це має можна маленьку поправку? Я буду просьба, наверное, називати нашим врагом, скоріше всього, більше не Росію, а вражеский, там, путінський режим. Потому что, когда Турчинов внес закон, внес новую концепцию национальной стратегии, там написано, что, там, ну, условно говоря, там, цитируем, что главный враг Украины – это Российская Федерация. Давайте называть честно, что не Россия... Знаете, сколько россиян не... підтримують те, що відбувається в нашій країні, смотрите, на Донбасі? Ми ж знаємо, що вони смотрять телевізор. Потому что я действительно предлагаю називати главного врага України – это просто вражеский путинский режим. Не нужно настраивать тех россиян, которые там еще есть на нашей стране, уж полностью против нас. Они тоже любят свою страну. Нет, у нас враг – вражеский путинский режим. Мы их дуже сильно поважаем. И ті росіяни приїжджають абсолютно сміливо, відкрито сюди. Так? І ми з ними спілкуємося. Саме ті тверезі і нормальні, адекватні, які це розуміють.
Так, в даному випадку тут, ну, давайте не чіплятися до слів. Ми прекрасно розуміємо. На сьогоднішній день Російська Федерація, очолювана Путіним, так, ну, це є ворог нашої країни. Дайте назвати правду, речі, що це важливо. Це буквально важливо. Те політики оппозиционные, которые есть сейчас в Российской Федерации, которые ведут свою борьбу, и мы ждем, кстати, доклад, который они должны сделать, продолжение доклада Немцова, не нужно под ними подмывать больше. Они говорят, украинцы – братский народ. Они, ну, буквально они выгнали авторитарного правителя и строят демократическую страну. Немецкие тоже были в супруге. Это Путин. Но там же не написано Россия, там написано Российская Федерация. Официальное название государства. Ну, о чем же речь? Давно просите слово. Справді, там написано, написано Російська Федерація. Це країна очолювана її очільниками, розв'язана ця війна. І сьогодні це саме таким чином. Стратегії, знаєте, вони можуть переглядатися, і ми надіємося, що колись вона буде переглянута в той бік, коли ми не будемо усвідомлювати, що Російська Федерація є нашим ворогом. На сьогодні вона є нашим ворогом, саме як країна. А знаєте, а стосовно того, що хтось називає український народ братським народом, то мене просто днями цинізм Лаврова просто вразив, коли він казав, що ніхто не може посорити український і російський, і російські народи. У мене є питання, то що відбувається тоді в нас? Що у нас тут відбувається? Але я з вашого дозволу хотіла би просто повернутися. 8-9 травня. Знову ж таки, ми складна і непроста країна. В цей спосіб ми будуємо себе як нову країну, як частину європейської сім'ї, як частину і визнаємо частину своєї історії, яка пов'язана з вшануванням і святкуванням 9 травня. Відповідно, і 8, і 9 травня нам не потрібно сьогодні обирати, перше чи друге. Ми повинні це нести. Да? Ну, побачимо, як далі буде розвиватися. Я вважаю, що ми сьогодні будуємо нову ідеологію держави. Держави ось такої непростої політичної нації, яку ми вибудовуємо. І ще одне про примирення. Ви питалися, пане Євгене, трохи раніше про примирення, як нам з росіянами потім доведеться примирюватися, чи це можливо. Я думаю, що колись нам таки доведеться примирюватися з росіянами. Тільки згадаємо, що Німеччина в свій час зробила дуже велику домашню роботу з каяттям, з визнанням помилок, з розумінням, усвідомленням того, що якого болю, якої трагедії, якої жорстокості вони завдали всім іншим народам світу, фактично, разом зі своїми поплічниками. І мені здається, що процес, на жаль, він не буде з нашого покоління. Мені здається, що це примирення прийде як мінімум через покоління, навіть якщо завтра закінчиться ця війна. На жаль. Але для цього і росіяни так само, як громадяни, так і країна, так як і держава, будуть мусити теж зробити свою домашню роботу по визнанню того, що вони, в який спосіб вони намагалися нам загарбити. Просіть, пожалуйста, щоб нам, знаєте, об історії очень легко в каком-то смысле вести споры, несмотря на то, что возникают подчас очень жаркие тоже, дискуссии, да, и даже перепалки. Тем не менее, ну, история действительно не знает сослагательного наклонения. И подчас рассуждающие на исторические темы никакой ответственности сиюминутной политической за эти разговоры не несут. Но вот смотрите, вот вы были, насколько я понимаю, на говоря о там, европейском векторе движения, говоря о тех надеждах, которые все граждане Украины испытывают в отношении там, дальнейших евроинтеграционных планов и перспектив. Вот вы были на межпарламентской конференции, где участвовали представители Украины, Молдавии и Грузии, так? И в частности там обсуждалась тема безвизового режима и перспективы членства в Евросоюзе. Вот и президент Порошенко, кстати, вы входите в президентскую фракцию, так вот, человек, который, именем которого названа эта фракция, на днях в ходе встречи с министром иностранных дел Италии говорил о том, что пора, наконец, назвать конкретную дату, когда Украина получит безвизовый статус, и что она за остающееся время должна сделать.
Ну вот на носу Рижский саммит 21-22 мая, он закончится как-то положительно? Президент Порошенко насправді про це сказав і в Гданську на зустрічі з керівниками держав Центральної Східної Європи буквально вчора ввечері. Насправді, мені здається, що це пряма відповідальність, політична відповідальність європейців означити чітко терміни, умови, якщо є ще якісь технічні вимоги, які ми не доробили, ми знаємо. Ви знаєте, дуже багато зараз говорять про те, що Європа нам нічого не повинна на самом деле. Якщо ми все время будемо говорити, що Європа нам щось повинна... Я думаю, що... Ну, насамперед, я думаю, що Україна в переважній більшості зробила, виконала технічні умови того необхідності для отримання безвізового, скажімо, режиму. Слушайте, зараз. А як Європа може представити безвізовий режим в країні, у якій де-факто на території йде війна, де-факто. І, ну, і це політично... комбатанти можуть українським паспортам проникати на територію, скажімо так, шенгенської зони. Насправді, це політичне зараз, питання. Зараз, як вони попадуть, якщо візовий режим? Хотіла просто спитати, якщо, як ви думаєте, зараз іде війна, як ви думаєте, ті, хто хотів виїхати з України, за цей час. Невже ви думаєте, що вони не отримали ті візи, які їм потрібні, для того, щоб виїхати? Я переконана, що кожен громадянин України, який мав на меті виїхати зараз, залишити терени цієї країни, вони вже це зробили і поїхали чи до Європи, чи до Америки, чи ще в якусь іншу країну. І тому це перебільшений, політизований аргумент, який з задоволенням використовують як росіяни у своїх підготовках там тих же італійців, чи греків, чи угорців. Получим ми безвізовий режим по ітогам саміту в Ригі? Ми не сподіваємося на те, що ми його отримуємо прямо на саміті. Ми сподіваємося на те, що на саміті буде названа дата, коли саме Україна може розраховувати на отримання такого режиму, і коли саме і які, да, якщо є технічні вимоги до отримання цього режиму, які саме речі ставляться обумовлюючі фактори. Так, Олег Волошин, вот я вам специально повесил постоянно открытый микрофон для того, чтобы вы не отмалчивались, а вы сидите, набрав рот воды. Вам замечание объявляется. Спасибо. Замечание. По поводу безвизового режима. Нет, ну окей, я все отмолчался, раз вы намек, что это нужно было тогда, что сказать. Я коротко скажу. Если мы уже начали копать историю, говорить правду, да, ну понятно, что мое восприятие такое, что здесь абсолютной правды для всех одинаковой быть не может. Потому что, как правда, то, что, например, Западную Украину силы присоединили в 1939 году, и там тысячи, десятки тысяч людей просто выслали сразу в Сибирь, провели, начали загонять колхозы и так далее, они искренне встречали немцев как освободители, и это правда, что украинские националисты провозглашали, надеясь на протекторат Германии 30 июня 1941 года во Львове, независимую Украину, просто немцы, они оправдали их надежд и всех арестовали. Это тоже правда. И с другой стороны, правда, что, конечно, и с другой стороны, люди, которые шли воевать за Советский Союз, и искренне они воспринимали это как свою страну, у них никаких сомнений не было, что они воюют не за Сталина, они воюют против экзистенционального врага, врага, который просто тотально всех уничтожает. И поэтому сравнивать современную Россию и современную российскую даже угрозу для Украины с тем, что представляла фашистская Германия для наших дедов, это невозможно, потому что если бы победила фашистская Германия, нас бы тут вообще всех не было. Это все должны честно для себя сказать и признать, потому что был генеральный план ОСТ по тотальному уничтожению всего славянского населения на этой территории. Это абсолютный факт. То есть тут, и это для всего мира очевидно, да, что нету выбора, победил бы Сталин или победил Гитлер. Если победила фашистская Германия, мир был бы вообще тотально другим. А что касается безвизового режима, то власть сама себя загнала в ловушку. Потому что на самом деле перечень условий четкий и записанный ясно. Другое дело, что вот Иванов сейчас начал говорить правильные вещи, политическая ответственность Европы. Только вот об этом надо честно говорить, что европейцы по политическим причинам ищут любой повод, чтобы не дать нам безвизовый режим. И поэтому не нужно бояться этого. По каким, например? А почему ищут? Да, в чем причина? Очень просто, не из-за нас. У них не может быть выборочной визовой политики. У них не может быть к украинцам лояльное отношение, например, там, к выходцам с Ближнего Востока. Значит, они... Но молдаванам же они дали? Но, в общем, все просто. Молдаван очень мало. Больше того, больше... Больше половины миллиона. Часть и белорумынских паспортов. Да, есть больше, вот, полтора миллиона, если имеют румынские паспорта. Албания, поставщик, крупнейший источник наркоторговли, торговли органами, всякой прочей ерунды,
тоже маленькая страна. Им повезло. И большая часть албанцев, которые хотели, уже и так в Италии. А Украина — это страна с населением больше 40 миллионов. Вот и все. И простому европейскому избирателю, который идет к урнам, избирателям, даже в Британии, да, они получили один мандат, это националистическая партия United Kingdom Independence Party, UKIP. Но они получили реально 12,5% голосов. То есть 12,5% британцев проголосовали жестко против любых иммигрантов, против любых послаблений на въезд всем. Им все равно. И тут уже не важно, что мы европейцы, что мы христиане там в большинстве, что мы люди цивилизации. То есть могут... Европа прикрывает двери. Хорошо, они прикрывают двери для всех. И заодно и для нас тоже. Поэтому нужно честно сказать, когда представитель Еврокомиссии сегодня говорит, что мы в конце 2015 года, этого года, посмотрим на новый отчет и будем дальше думать, это говорит о том, что в ближайшие несколько лет точно никакого безвизового режима не будет. Потому что не то, что вы на Риге, даже в конце года они только будут смотреть, будет ли прогресс и можно ли о чем-то говорить. И вот тут наша власть должна выйти честно и сказать, что да, украинцы вышли на Майдан в надежде, в том числе на безвизовый режим. Значит, уважаемые европейцы, вы не хотите нам серьезно помогать финансово, вы не хотите давить на Россию, как вы можете давить. Ну хоть елки-палки, дайте хотя бы безвизовый режим. Ми щодня наголошуємо на тому, і ми намагаємося далі вимагати, тиснути, колеги, пояснювати. Ну, сьогодні 8 мая. Да. Ну, мабуть, нашим телезрителям все-таки сьогодні День пам'яті. Ну, у нас запитали про це, мені здається. Ну, вопросів ні, смотрю, дискусія розгорається, і час ограничено. Це ж Європа. Будь ласка. Мой дід з Подворонежа, сержант, кавалер орденов, 3 орденов слави. У него было 4 дочки, младшая моя мама, 40-го года. Она мне за него рассказывала, когда он стоял, пули свистели, а у него была одна мысль. Вернуться живым, он прошел 3 войны. Потому что у него 4 дочки, он понимал, что они умрут с голода. В июле месяца прошлого года, будучи командиром батальона, и зная, и уже практически имея боевую задачу на зачистку Горловки, я приезжал сюда в Киев, здесь моя семья, 2 малолетних детей, я их обнимал, а с мыслью о том, но ведь могут и убить. И мне было жалко, что они будут расти, не дай бог, без отца. А теперь я хочу сказать относительно слова «перемирие». Вот вы все говорили о том, что перемирие – это между кем-то. Примирение. Правильно, извиняюсь. Примирение между кем-то. Примирение у нас сейчас. Секундочку. Мы видим, как оно исполняется. Примирение между кем-то, между какими-то идеологиями. Вы знаете, есть такая поговорка «богат русский язык» или как-то вот изречение. А может, давайте по-другому глянем на это слово. Примирение – это относительно того, чтобы психология человека думала о том, что мир прежде всего. Правильно. Не надо думать о том, что там мириться и так далее. Понимаете, вот вы говорите, кто виноват? Гитлер, Сталин? Нет, виноват народ. Вот та, скажем так, посредственность, которая позволила прийти к власти Гитлеру, вполне демократично. Вот тот народ в России, который хлопает Путину. А ведь проблема-то в нас. И я хочу, чтобы действительно 8 мая было тем днем, когда целый день говорили только о примирении, понимании мир прежде всего. И я лично потом, если кто-то будет рваться к власти с какой-то определенной риторикой, победа, вооружение, куда-то, вы знаете, чтобы я и все, что меня окружало, я всем говорил, ни в коем случае за него не голосовать. Ни в коем случае не дать ему зеленый там свет, дорогу в политику. Вот этот день примирения. На мое разумение. Спасибо. Пожалуйста, Сергей Евтушок. Коллеги, ну в ці дні проходять заходи, і мені теж пощастило, я був в окрузі, дивився, як повні зали і молоді нашої, патріотичної, української молоді. Також є ветерани, їх, до речі, щодня стає менше і менше, вони також об'єднуються у почуттях патріотизму з ветеранами Другої світової війни, з ветеранами антитерористичної операції, бо війни, вони об'єднуються зараз. І ми сьогодні бачили в залі або на акціях, як акціях примирення, як тиснуть руку одне одному. Ось де акція примирення. І ви знаєте, історію потрібно вивчати і аналізувати, але потрібно думати наперед, що далі. І коли російський імперіалізм, який чітко фіксує зараз, що він намагається зламати цю систему справедливих міжнародних стосунків Організації Об'єднаних Націй. Вони хочуть її зруйнувати. А вона побудована, між іншим, на
на міжнародному праві. Так Росія, ми бачимо, як жодних пунктів міжнародних документів не виконується. Крим, Надія Савченко, до речі, хотів би запросити всіх на акцію, хто є в столиці 11-го, на центральну площу нашої держави, і прийти підтримати нашу героїню, героя України Надію Савченко, народного депутата України. Тому відверто потрібно вивчати історію, проте потрібно дивитися і вперед. Потрібно проводити ці заходи у школах, дошкільних закладах освіти, кругом і роз'яснювати ті факти, ті пакти, акти, все, що було відповідно до історичних даних. І закони про декомунізацію якраз дають можливість скрити архіви і подивитися, а що ж насправді відбувалося, які програми діяли, які прізвища і все інше. Спасибо. Сергій Граненко, історик з Інституту національної пам'яті, у нас він єдиний, що нічого не сказав. Ну, ви розумієте, пане Євгене, я є все в порядку, дрібний державний чиновник, де ж мені переговорити таких досвідчених парламентарів? Тому, якщо ваша ласка, я би все ж таки повернувся там до 8-9 травня, а передовсім до того, як насправді відбулося примирення в Європі, а передовсім в Німеччині, раз же ми покликаємося на її досвід. Всупереч декільком думкам, які тут прозвучали, німецький народ, по-перше, не одразу, а по-друге, аж зовсім не з власної волі переосмислив наслідки Другої світової війни. Коли в 18-му році Німеччина програла Першу світову, і німецький народ насправді залишили наодинці зі своїми проблемами, вони нічого не відрефлексували. Як сказав Т'єр, але з іншого приводу, нічого не зрозуміли, нічого не навчилися. І, власне, тоді хвиля реваншизму, прихід Гітлера, ті самі посередственності, що голосували за нього, але... Коли в 45-му році Німеччина була розгромлена, то Західний світ не повторив своєї помилки. І денацифікація – це передусім добре організоване насильство над німецькою психікою. Як би це дивно не звучало сьогодні. Це залучення німців, передусім цивільних, до розкопування масових захоронень. Це участь німців у руйнуванні залишків концентраційних таборів. Це масові демонстрації фільмів документальних про злочини нацистського режиму. І в результаті цієї дуже непростої, а місцями відверто брудної праці, вдалося домогтися того, щоб німці переосмислили... Я ще раз перебиваю, Сергій, а якщо говорити примінительно к сьогоднішньому і завтрашньому Україні? А от тепер, якщо ми розібралися з тим, що без втручання держави, причому втручання на такому досить серйозному рівні, ми переходимо до того, що 24 роки в Україні цей процес відбувався самоплином насправді. І десь... Вдалося, передусім на Західній Україні, такого тактичного примирення досягти. Я неодноразово бачив, як хрести українським повстанцям межували зі знаками, з зіркою тим радянським воїнам, які загинули на Західній Україні. Ну, це можливо не в кожному регіоні України поки що. Це було можливо. Я ще раз наголошую, що це було можливо лише на Західній Україні протягом останніх 20 років. Допоки держава не взяла цей процес в свої руки. Чотири закони з невідкладної декомунізації або закони чистого четверга, вони направлені передовсім і на те, щоб здобути на якомусь такому певному підґрунті подібного примирення і в центрі України. І фотографія двох ветеранів, ветерана УПА і ветерана Червоної армії, які потискають один одному руки, показує, що ми нарешті на 25-й рік вийшли на правильну дорогу. Без державного втручання і державного контролю це не відбулося би зарано. Спасибо, Сергій. Я тільки хотів би одну репліку. Дуже часто сравнюють там постсовєтські государства, да, з Германією, которая прошла процесс денацификации, с Японией, которая тоже прошла процесс расставания с имперским милитаристским прошлым. Но при этом надо помнить, знаете, о чем? Что Германия и Япония были страны, которые проиграли войну и которые находились под иностранной оккупацией. Кстати, многие в этом усматривают причину того, что эти страны на самом деле провели самые успешные послевоенное время реформы, и там не было рассуждений.
как сейчас в некоторых других странах происходит рассуждение, когда просто приходил, условно говоря, в генеральской форме представитель оккупационных американских сил, сказал, значит так, слушай сюда, будешь делать это, если нет, пойдешь в тюрьму как военный преступник или как соучастник. Да. Понимаете, мы сплошь и рядом видим, как иностранные, американские, европейские эксперты выступают там с критикой, дают советы, пишут рекомендации. А у нас МВФ может быть такой. А в результате... У нас МВФ может выступать в такой роли, но он, в принципе, пытается это сделать, правда... Нет, тут очень важно, извините меня, в вашем случае. Может быть, сейчас мне придется сломать такой вот сценарий логически развивающийся, но у нас просто в Одессе на связи с нами замечательный человек, художник Александр Ройдбурт. Александр, слышите нас? Добрый вечер. Да, спасибо, слышу, добрый вечер. Александр, вот скажите, пожалуйста, Одесса – это такой особый город, да, вот как там сегодня проходит День памяти, День примирения? Что будет завтра? Как прошло 2 мая? Ну, какой вообще обстановка, знаете, я сегодня... какой дух в городе? Сегодня я не выходил из дому, думаю, завтра выйти, я сегодня работал. А насколько я знаю, никаких эксцессов, как-то вот нет никаких скандалов, праздник носит такой в целом проукраинский характер. Была молитва совместная всех конфессий, за исключением Московского патриархата, они не пришли. Был установлен на Аллее Славы, где могилы, символические могилы героев обороны и освобождения Одессы. Да, установлен мемориал Небесной Сотни и бойцам-одесситам, павшим в антитеррористической операции. Это все достаточно гармонически там объединено под украинской символикой. Как-то ничего, чего все боялись, там не все, а кое-кто боялся, ничего такого не происходит. А скажите, Александр... Я помню, кстати, Одессу год назад, это был такой... Да. Да, это был такой город, испугавшийся, затихший, притихший. Сегодня город живой. Вот Одесса за этот год изменилась, да? Нынешняя Одесса, вот изменившаяся за год, она... сможет воспринять, принять вот этот вот двойной праздник, который, начиная с этого года, празднуется? Александр. Ну, что значит Одесса? Все люди разные. Кто-то не воспримет, кто-то воспримет с энтузиазмом, кто-то... даст предпочтение одному из этих дней. Да, для меня, например, нет в этом ничего такого неожиданного. Я давно считал, что надо перейти на европейский стандарт празднования 8 мая и именно в формате Дня скорби. Потому что, насколько я помню, у нас в семье это был семейный праздник, и в годы моего детства это был не день бряцания оружием, а день скорби. Это центральным событием дня был не военный парад, а минута молчания. И возложение, мы ходили с семьей, возлагали цветы к вечному огню. Никакого в этом не было вот, налета этой имперской пропагандистской эйфории, да, которая сейчас раздувается в России, от которой просто отвратительное ощущение. Спасибо, Александр. Спасибо большое за то, что вы приняли участие в нашем разговоре. Это был художник Александр Ройдбурт из Одессы. А вот у меня вопрос. Все-таки, если говорить о том, как вот идут реформы в стране и как их воспринимает окружающий мир, в том числе та же самая Европа, которая обещает помочь. Но нет такого ощущения, Иван, что... Вот наблюдают
европейцы за происходящим здесь, в Украине? Желание помочь. А? Желание помочь пропадает. Помочь периодически пропадает. Но вот возьмем эту самую историю, я обещал, что мы ее коснемся, мягко говоря, неоднозначную, с действиями... Приключения украинских спасателей, да, в Катманду. А как украинские спасатели спасали украинских сограждан, оказавшихся в зоне землетрясения в Непале? Вот просто в качестве иллюстрации... И кто спас спасателей? Если можно, покажите итоги голосования, которые мы устроили у себя на сайте. Не готов? А, вот, пожалуйста. Вот такой вопрос мы там, извините, там чуть-чуть с издевочкой задали. А что бы еще поручить господину Зорину Шкиряку? Наибольшей популярностью пользуется там предложение поручить возглавить экспедицию на Марс. Да, российскую экспедицию. Да. Но, впрочем, есть люди, которые поддерживают и другие версии. Там, поручить строить стену на границе с Россией, взять в плен Моторолу или пополнить ряды безработных. Тоже, кстати, очень популярный вариант. Ну, все-таки, если шутки в сторону, если серьезно. Вот нет ощущения, что вот куда ни ткнись, что называется, все время, как говорится, что-то не так. Дві речі. Якщо дозволите, днями буквально Вольфганг Ішінгер сказав, от керівник Мюнхенської безпекової конференції, сказав, що в нього таке деколи відчуття, що Україна є пацієнтом з інфарктом, а ну, європейці і наші партнери західні, які намагаються там тиснути стосовно щоденних і необхідних реформ, вони нас примушують в такому стані бігти марафон. І незрозуміло, наскільки ефективно Україна може бігти такий марафон. Тому їй би трохи треба там дати реанімацію і вже тоді далі потихеньку заставляти йти. І я думаю, що ми з вами всі усвідомлюємо, колеги, що куди ми не купнемо, таке враження, що нам просто кожен сектор, в який ми намагаємося зараз пробувати реформувати, він вимагає це далі і далі, і більше зусиль, і насправді глибина проблем, вона є набагато більшою, ніж ми собі уявляли. Це одне. А друге, стосовно того, стосовно цієї рятувальної експедиції, дійсно, на жаль, добрими наміреннями в цьому випадку була реалізована ця, неефективно реалізована ця місія. Але хочу, власне, сказати, знаєте, вже вона обросла якоюсь кількістю міфів, якщо ви дозволите. При предыдущій власті таке було. Що би ви говорили? Знаете о чем? О том, что было там и тогда, и сегодня. Так почему? Не было такого, как раз при прошлой власти, и сливи людей на Константина Шариков вывезли. Продолжает доминировать назначение по политической лояльности. Не в этом же проблема. Не в Шкиряке, а что Порошенко захотел попиариться, отправить военный самолет. Вот в этом проблема. Не надо было военный самолет отправлять. Дело не в Шкиряке, еще раз говорю, услышьте. Нет, дело в Шкиряке. Нет, в Шкиряке. Я вас перекричу. Господа, аплодисменты. В стране нету компетентной государственной службы, потому что продолжается порочная традиция назначать на ключевые государственные должности близких себе людей. Подождите, вот Вадим, послушайте меня. Дело не в этом. Пусть он будет чей-то протеже. Но если его назначили, он обязан сказать, там, условно говоря, президент, я не знаю, министр обороны, кто-то еще говорит, а вот мы дадим военный самолет транспортный, Ил-76. Ну, условно говоря, вот мы войну вспоминаем. Вспомните там этот самый озеровский фильм «Освобождение». Да. Там, маршал Рокоссовский три раза Сталин отправляет его подумать, где будет направление главного удара. Может быть, все-таки не в Белоруссии, а южнее в Украине. И он три раза возвращается и говорит, нет, товарищ Сталин, в Белоруссии. Вот это
Любой грамотный чиновник, изменительный, на мой взгляд, он обязан своему начальнику сказать, нет, извините, о чем я говорил? О чем я говорил? Что нет чиновников? Не может, не может. Допустим, 30 раз будет сватком, там, я не знаю, но он должен, обязан в такой ситуации, на мой взгляд, сказать, нельзя посадить Ил-76. Для этого надо иметь компетенцию. Для этого надо иметь компетенцию. Лучше и дешевле нанять несколько чартеров. Справа в тому, що і той літак можна було би посадити. Справа в тому, що, може, у пана Шкіряка було бажання попіаритися, повести з собою незрозуміло, для чого, якусь кількість журналістів, для того, що, пояснювати те, що літак стоїть 3 доби саме через те, що він зламався. Нічого подібного. Літак стояв і так 200-й в черзі на виліт. Ну, давайте говорити всю правду, тому що в нас викривлена зараз вся картинка. Насправді вона... Ви взагалі що діяв глава ведомства, кстати, не розуміє? Він не мав там бути, це не була його робота. Тому що ми маємо почати вже неодноразово про це говорити, що за такі речі, так, вони зараз аналізуються. Я хочу сказати, що позавчора там на засіданні нашого комітету, так, ми зробили офіційне звернення для того, щоб розібратися, так, особливо в фінансовій частині, хто полетів і чому, так, туди. Але річ навіть тут не в цьому. Відповідальність. Розумієте? От я абсолютно з вами згідний щодо призначення. Але найганебніше, що у нас відбувається, що при таких, як любить говорити молодь, якої тут багато, при таких ударах штангу нас не наступає відповідальності. Взагалі, таке враження, так, що це так і має бути. Причому це робиться в кожному відомстві, як правильно, куди не купнути. Я собі уявляю, і це ми можемо навіть провести паралель, так? Наступила в Європі величезна відповідальність, так, за те, що відбулося, ну, просто, так? І тоді тільки може початися якийсь поступ вперед. Коли в нас все сходить з рук і буде сходити далі, ми можемо дуже багато європейцям і кому завгодно розповідати. Я ще просто хотів додати... Ну, а здесь, як ви думаєте, здесь сойде з рук ця історія чи ні? Суспільство зрозуміє, що у нас почався поступ, коли вони побачать результати. Результати по розслідуванню корупції в уряді, результати по цій поїздці, так? Конкретні результати і конкретну відповідальність конкретних людей. Оце треба вбивати монотонно кожен день на ефірах, на наших засіданнях, в парламенті, вбивати в голову людям. На то вони і називаються відповідальні, так? Нас кажуть, відповідальна посада. Просто постараться разобрать эту ситуацию по полочкам, несколько абстрагируясь от господина Шкиряка. Олег абсолютно прав, что военный самолет не дали бы без разрешения администрации президента, значит... Без разрешения Верховного Главнокомандующего. Значит, вся ответственность на нем. В самом начале эта акция планировалась... Кабмин принимал решение, что это... В самом начале эта акция... Министр обороны кому подчиняется? Почекайте, президент не принимал решение, який не так надеслал. Я перепрошу, не перегинайте. Уже самолет не хотим, будем обсуждать. Значит, с самого начала эта акция планировалась как обычная политтехнологическая пиар-акция. Туда улетел начальник службы вместе с группой из более чем 10 журналистов. Вот. Если бы это была акция просто эвакуации, туда не полетели бы журналисты. Это был бы вообще туда не простой военный самолет, забрал бы наш граждан и вернулся бы обратно. Да. Акция не получилась. Знаете, почему не получилось? Нет, ну какая-то получилась. Украина более 11 дней смотрела, наблюдала за этим. Это когда государственная власть действующая пытается пиариться на том, что уже не работает. Государственная система сейчас, как говорят мои коллеги, она дает сбой. На ней уже пиариться нельзя. Как должно действовать в цивилизованной стране? Вот опять же мы абстрагируемся от фамилии, для того, чтобы не переживать, но не было такой дискуссии. Есть начальник этой службы, который там непосредственно присутствовал. Почему украинских граждан поселили на взлетной полосе, а не в гостинице в аэропорту? Хотя государство должно заботиться о украинских гражданах. А украинские спасатели в Дели, вы знаете, в каких условиях жили все эти дни, пока ждали детали из СМИ? Я могу только представлять. Вторая история. Имея при себе 200 гривен. Мы стали свидетелями истории, когда женщина, которую называют подругой главы, начальника службы, присутствовала там. Почему нет парламентского контроля? Почему нет вопросов? На одном из эфиров я сказал... А как вам оправдание? Она ездила за свой счет. У меня есть вопрос. Я могу себе оплатить перелет на военном транспортном самолете для участия в спасательной операции? Каким образом я могу поучаствовать в данной операции за свой счет? Абстрагируясь полностью от лиц и фамилий, мы должны задать вопрос, почему там присутствовали? Должен быть жесткий контроль. Присутствие конкретных лиц
на борту, где ограниченное пространство для перевозки пострадавших, для перевозки тех, которые надо эвакуировать, для медикаментов и так далее. Нет, но при этом это пространство забили 8 телевизионными группами. Не забывайте об этом. Один вопрос все-таки. Если можете, коротко. К вам, как к одному из руководителей Комитета по международным делам, вы можете что-то прокомментировать по поводу итогов Минской контактной группы? Потому что, с одной стороны, все вроде уже там начинают хлопать в ладоши, что там большой прогресс. С другой стороны, речь идет, только ленивый не говорит о том, что сейчас готовится новое обострение воєнних дій на востокі країни. Якщо коротко, то започатковано подальше виконання, започатковані політичні консультаційні групи в рамках контактної групи тристоронні, які мають розробляти 4 основні напрямки, які нам доведеться виконати згідно мінським домовленостям: політичну, безпекову, гуманітарну, економічну. І насправді ці групи не мають повноважень для того, щоб приймати якісь остаточні рішення, але разом з тим можуть напрацьовувати пропозиції, які можуть потім далі прийматися контактною групою. Чуть ли не победные реляции со стороны некоторых участников переговоров, а с другой стороны... Есть обострение вот, на востоке страны. Господин Паэт, американский посол, говорит, мы видим признаки подготовки с российской стороны к возобновлению военного противостояния. Россия интенсивно обучает так называемую армию Новороссии. Ракеты «Земля-воздух» подведены очень близко к линии разграничения на украинской территории. А Захарченко в интервью «Шпигель» говорит о том, что мы хотим отвоевать всю территорию Донбасса. Вот как, это стыкуется, простите? Господа, извините. Мой вопрос повис в воздухе. Я надеюсь, что в следующий раз у нас будет больше времени и больше информации по поводу всего того, что происходит вокруг этих самых минских договоренностей и ситуации на Востоке. Но сегодня у нас день особый. Времени у нас чуть меньше, чем обычно. Мы начинаем сейчас прямую трансляцию мероприятий, которые сегодня проходят в Киеве. Повторяю, прямая трансляция мероприятия на воинском мемориале.